Понад 20 років університет здійснює підготовку фахівців інформаційно-документаційного профілю, спочатку у межах спеціальності документознавства та інформаційна діяльність, а зараз інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Протягом навчання студенти формують свій інформаційний світогляд, набувають розуміння значення та ролі інформації в сучасному виробництві, науці та управлінні, вмінь та навичок створення, використання та збереження інформаційних ресурсів із застосуванням сучасних інформаційних технологій, опановують системи електронного документообігу. Тому поважне місце в освітній програмі займають дисципліни інформаційно-технологічного спрямування. Разом з цим спеціальність має помітну складову інформаційну аналітику, яка дає змогу з практичної точки зору зрозуміти сенс та значення інформації в сучасному суспільстві. Отже, універсальна спеціальність, інформаційно-бібліотечна та архівна справа дає змогу впевнено почувати себе на ринку праці в якості фахівця інформаційної діяльності, інформаційного забезпечення управління, документознавця, референта та багатьох інших інформаційно насичених посад, що стають значущими у сучасному інформаційному суспільстві.